Мої вітання в ефірі. Тема дня. Перший випадок коронавірусу в Україні зафіксували в чоловіка із сусідньої Чернівецької області. Про це повідомив сьогодні заступник голови Мінохорони здоров'я Віктор Ляшко. Чоловік з родиною повернувся з Італії. За два дні в нього з'явилися симптоми інфекції, після чого його госпіталізували. Детальніше пропоную у відео. Всі матеріали і зразки додатково передані до вірусологічної лабораторії Всесвітньої організації охорони здоров'я, але випадок зареєстрований в Україні, ми розпочали працювати з контактними особами, з якими контактувала ця людина. Контактних особ небагато, про всіх їх відомо місцевим епідеміологам, і зараз вони реально працюють з контактними особами, всі інші перебувають в режимі самоізоляції. В спеціальному ізольованому приміщенні. Це приміщення сприяє тому, що вірус не контактує з усіма іншими пацієнтами, які можуть знаходитися в інфекційному відділенні. Що для нас важливо, що і лікарі, і середній медичний персонал, які заходять в цю ізольовану палату, вони дотримуються засобів всіх вимог захисту. І стан пацієнта на сьогодні стабільний, він має лихоманку, але йому приділяється значна увага з боку медичного персоналу. Власне, про готовність Тернопільщини протидіяти коронавірусу говоримо сьогодні у програмі разом із нашим гостем. Це Володимир Богайчук, начальник управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Мої вітання. Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, комплексно, узагальнено, яка в нас ситуація зараз по готовності області до коронавірусу і який алгоритм дій? В лютому місяці було проведено засідання комісії по надзвичайних ситуаціях. Відповідно, створено штаб, в який входять медичні працівники, служба надзвичайних ситуацій, поліція, керівники підрозділів обласної державної адміністрації, лабораторний центр. На штабі розроблено відповідні заходи щодо запобігання розповсюдження коронавірусної інфекції в Тернопільській області. Відповідно, проведено засідання протиепідемічної комісії. Ми вже три рази проводили такі засідання. Так? Було виділено прийняття рішення при виникненні надзвичайної ситуації виділити 2 мільйони гривень для надання саме профілактики, надання допомоги саме такого контингенту хворим. Визначено штабом, де також входить і управління міста Тернополя, міський голова, визначено опорні заклади, в яких має надаватися допомога таким хворим. Це інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги, 50 ліжок, і інфекційне відділення, це для дорослих, і інфекційне відділення лікарні міської, це дитяча лікарня, для надання допомоги саме таким хворим, дітям. Так? Значить, в нас це буксовані приміщення, буксовані палати, і для цього відповідно проведено ряд заходів, які мали би, скажімо так, бути направлені для надання такої допомоги. Визначено чіткий алгоритм дій, як має відбуватися саме надання допомоги, етапність госпіталізації хворого чи хворих, чи групи хворих осіб. Крім цього, проведено ряд заходів щодо забезпечення відповідним обладнанням саме міських закладів, тому місто Тернополем виділено більше як 2 мільйони гривень на закупівлю відповідного обладнання. Буквально вчора відбулася президія обласної ради, і на четвер планується засідання обласної ради, де має також звучати питання, яким чином, значить, щодо виділення додаткових коштів, забезпечення, значить, наших жителів якраз відповідним обладнанням і відповідними засобами захисту медичних працівників і не тільки. Тому щодо алгоритму дій, значить, ну, чітко відпрацьовано. Максимальна наставка стоїть на те, що
основну роль виконує, скажімо так, сьогодні це сімейний лікар, це контакт з можливим там носієм даного вірусу чи можливо чи людиною, яка захворіла. От сьогодні Міністерством охорони здоров'я визначено відповідні заходи, це карантинізація на дому, яке дає можливість людям, які приїхали з тих регіонів, які сьогодні, в яких сьогодні є поширення вірусу, це провінція відповідно Китаю і в нас європейські країни, де найбільше це сьогодні Італія і Франція, і Іспанія. Тобто сьогодні робота сімейного лікаря – це контакт з людиною, яка повернулася за кордону, чи була в контакті з, на тій території, де є значить, винне захворювання. Так? І відповідні напрямки роботи – це людина, якщо у нас є багато таких людей, які сьогодні відбувають, які сьогодні перебувають на домашньому карантині, сімейний лікар контактує з такими пацієнтами. На протязі трьох разів я телефоную цьому пацієнту чи групі пацієнтів, контроль температури тіла, чи немає відповідних респіраторних там змін, тобто якісь там гострі респіраторні явища, кашель, нежить чи якісь бронхіальні явища. От, відповідно до цього, якщо така ситуація виникає, звичайно, є слідуючий алгоритм дій, є в нас працює гаряча лінія, так, і на рівні міста Тернополя, на рівні області є телефони мобільні заступників начальника управління, обласного інфекціоніста, міських керівників і закладів, в тому числі охорони здоров'я. І якщо є, виникає ситуація, сімейний лікар телефонує значить, до інфекціоніста-лікаря, розказує про дану ситуацію. От, і тоді вже далі слідуючий алгоритм дій, слідуюча тактика. Так, ми трошки більш детально про це поговоримо трохи пізніше. Днями було не підтверджено коронавірус у хлопчика. Чи є зараз якісь підозри в когось жителів області наявність такого вірусу, чи тестуються, перевіряються? Буквально в неділю у нас дійсно був дзвінок. Значить, сім'я, яка прилетіла з Іспанії, вона була в гостях, так, і, значить, у хлопчика, дитини 2 роки, виявилося підняття температури, і, значить, по прибуття в аеропорт Бориспіль, вони, значить, зразу, значить, прилетіли з Борисполя в Львів, де, значить, з Львова вони з автобусом приїхали в Тернопіль і, відповідно, повідомили, вони прийшли на прийом до лікаря про те, що дитина захворівши і так далі. Ну, дуже важливо є збір епіданамнезу, де йде питання про контакт хворого з людьми, які чи з тої території, де можливі, скажімо так, де є на даний час люди, які захворівши. Так? От, звичайно, що ми зробили тести швидкі і щодо виключення грипу А і Б, так, і інших вірусних захворювань, тести були негативні. Це насторожило медичних працівників. Відповідно до алгоритму дій, так як я вже казав, я не доказав вам, це далі робота швидкої допомоги. Визначено 2 бригади і 6 медичних працівників, де мають відповідну одежу, відповідний одяг, який захищає від біологічної, скажімо так, на даний час біологічного збудника цього, так? Ну, це 2 бригади, от, які по місту працюють. Так, які сьогодні працюють в області. Сьогодні визначено 2 бригади в області. Тобто, якщо буде потреба, ми, звичайно, будемо розширяти роботу екстреної допомоги. Але на сьогоднішній день у нас є визначено 2 бригади, і в тому випадку виїзд бригади, вони зразу дитину госпіталізували в бокс, значить, дитячої обласної лікарні, де взяли медичні працівники, також провели забір біоматеріалу, так, відповідного, провели, значить, наш лабораторний центр провів відповідні обстеження, почалися відповідні заходи щодо знезараження і будинку, і території, де знаходилася дитина і батьки, так, і після відповідного обстеження, якщо не помиляюся, мені вже, я знав, десь година 8 вечора про те, що дитини виявили вірусний гепатит Б. Тобто, чи правильно я розумію, якщо в когось в районі
районі буде ймовірність коронавірусу, тобто таку людину одразу будуть вести в Тернопіль, правильно? Ні, дивіться, ну, у нас визначені два заклади, які сьогодні надають медичну допомогу. Це є лікарня швидкої допомоги, інфекційне відділення швидкої допомоги, і для дитячого населення це дитяча лікарня, також міського. Тобто у нас визначено два лікувальні заклади, які надають допомогу, якщо ми зможемо, скажімо так, справитися з кількістю захворівши, тому що ми ж не можемо зараз прогнозувати, як можуть розвиватися наші події. А стосовно тестування, власне, дослідження, чи це коронавірус проводили в Тернополі методом виключення, пропоную зараз послухати. У нас є коментар Володимира Паничева. У нас є система для того, щоб визначити, чи це грип А, чи це грип Б. Окрім того, у нас є те системи для визначення інших коронавірусів, які раніше циркулювали і циркулюють на нашій території, а також цілої низки інших вірусів, які викликають гострі респіраторні вірусні захворювання. Діємо методом виключення. Спочатку досліджуємо на грип А чи Б, потім в разі негативного результату досліджуємо на інші респіраторні віруси, в тому числі на банальний коронавірус. В разі отримання негативного результату на рівні Києва досліджуємо на COVID-19. У Тернополі діє цілодобова гаряча лінія, на яку можуть звертатися тернополяни, які повернулися з країн, де були випадки коронавірусу. Власне, побачили наші глядачі номер гарячої лінії, на нього можна телефонувати, ставити запитання. Якщо є якесь побоювання чи ризики, то там дадуть рекомендації. Стосовно тест-систем, коли і чи будуть вони взагалі в області, які будуть давати змогу протестувати тут на місці, чи це вірус, коронавірус? Чи ні? Ну, на превеликий жаль, зараз у нас немає тест-систем чисто по коронавірусу, так? Але є, так як вже сказав попередній, скажімо так, доповідач, про те, що дійсно сьогодні в нас є тест-системи, де ми працюємо методом виключення. Ну, а далі вже в Києві уточнюється. Звичайно, так. Тоді, якщо ми після тих всіх обстежень, які ми проводимо, А, Б і інші, скажімо так, тести, так, якщо ми проводимо і ми не виявляємо, тоді, звичайно, в нас є пряма підозра, що хворий може бути якраз інфікований, чи може хворіти, якраз захворіти коронавірусну інфекцію. Відповідно, тоді береться біоматеріал і відправляється в Київ, де проводиться централізовано визначення якраз наявності, скажімо так, даного захворювання. Чи не бачаєте ви в цьому деяку проблему, оскільки людина, якщо дійсно хвора на коронавірус, вона за цей час встигає заразити інших людей, якщо це так в періоді в часі розтягнуто буде? Ну, дивіться, якщо в нас є, маленька підозра, про те, що людина, яка приїхала за кордон, яка контактувала з хворими, чи була зони, де є, скажімо так, зараз розповсюдження даного захворювання, це вже насторожує наших епідеміологів, наших лікарів, сімейних лікарів, лікарів поліклінік, тому що це сьогодні проведена дуже така детальна робота щодо підготовки медичного персоналу. Всі розуміють і знають, що людина, яка звертається з підвищенням температури, обов'язково його проводять якраз це опитування щодо епіданамнезу. Тобто, якщо є навіть десь контакти з людьми, які прилетіли там за кордон, які були відпочиваючи в родині. Тобто це проводиться така дуже така скрупульозна, детальна робота, яка на протязі останніх там принаймні місяць часу, яка проводилася з нашими лікарями і первинної ланки, і вторинної, звичайно, третинної. Тому тільки підозра виникає, якщо є десь мінімальне таке розуміння про те, що хворий може бути контактний, звичайно, йому зразу проводять швидкі тести. Якщо десь вони не до кінця, скажімо так, тому що дитини також були проведені швидкі тести і не було виявлено ні вірусу А, ні вірусу Б. Також це такий варіант також може бути, тому що є сьогодні така ситуація. Так? От, тому в даній ситуації далі проводять слідуючі обстеження, які виключають вже лабораторно, де проводяться в лабораторному центрі, це відповідне обстеження, які дають вже чіткі результати, чи це не А, чи Б. Якщо не А і Б, тоді на інші коронавірусні інфекції. Так? І тоді вже далі, якщо вже вони не підтверджуються, тобто, звичайно, це забирає час, але людина, яка з таким епіданамнезом, її, звичайно, або карантинізують, тобто вона знаходиться вдома, якщо в неї є відповідні явища, її зразу госпіталізують в стаціонар. Тобто тут немає, якщо є контакт, і вона каже, що в мене є підозра, що я можу хворіти, звичайно, тоді ми проводимо такі обстеження. І це все контролюється тільки з моменту, тільки вияснення, що така людина може бути, скажімо так, вірусоносієм.
Стосовно готовності інфекційних відділень тернопільських лікарень до коронавірусу, я пропоную зараз переглянути їхню перевірку із сюжету. Це інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Завідувачка відділення Оксана Кадубець показує бокси для ізоляції хворих з підозрою на коронавірусну інфекцію. Бокси мають окремий вхід. В разі виникнення ситуації, коли поступає хворий чи підозрюваний на ковід-інфекцію, ми його приймаємо через вулиці. Через оці двері. Тут хворий поступає, тут хворого переодягають, там є засоби для одягу хворого, є спеціальні мішки, куди розміщують одяг хворого, і хворий поступає в цю палату. У кожному боксі є шавки для зберігання тестових систем та медикаментів, призначених для таких хворих. В цій шафі, так? Є тест-системи скринінгові, які повинен провести доктор для, з метою обстеження даного пацієнта. І є набір необхідних засобів для проведення забору на COVID-19. Є засоби спостереження за пацієнтом і є медикаментозні. Для надання допомоги пацієнтам, у яких можуть виникнути ускладнення від коронавірусної інфекції, застосовуватимуть апарати штучної вентиляції легень, розповів директор лікарні Ярослав Чайківський. Лікарня має два апарати штучної вентиляції легень, і при необхідності ці апарати можуть бути переміщені із реанімаційного відділення в інфекційне відділення. За словами Ярослава Чайківського, мають закупити ще один апарат вартістю близько 800 тисяч гривень. Завершимо цю процедуру також не раніше, як через 10 днів, бо до місяця часу тендер. Ярослав Чайківський розповів, засобами індивідуального захисту, комбінезонами, респіраторними масками, окулярами та рукавицями медичні працівники забезпечені на 10 днів. Заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Тетяна Скарлош поінформувала, як доправлятимуть хворих до лікарень. Скеровується даний пацієнт бригадами, які створені на рівні екстреної медичної допомоги. Це дві машини, 6 бригад, які пройшли навчання, які забезпечені засобами індивідуального захисту, і вони будуть спрямовані, коли визначений вже випадок згідно розробленого алгоритму, в дане відділення. Власне, унікальність Тернопільської області в тому, що в нас немає власної інфекційної лікарні як такої. А з того, що ми почули від Ярослава Чайківського, 50 ліжко-місць і 5 боксів. А чи не замало цього? Це сьогодні йде питання тільки щодо обласних закладів, так, щодо закладів, які знаходяться в місті Тернополі. Доцільності лікарні сьогодні я не бачу, як керівник управління охорони здоров'я чи керівник охорони здоров'я області, тому що у нас сьогодні є відділення, яке повністю може надавати допомогу, тому що відділення працює не тільки спеціалісти міського закладу, а також є кафедра інфекційних хвороб, і в нас завідувач кафедри, наскільки я знаю, це він є головний інфекціоніст України. Тому я думаю, що завдяки, скажімо, такій спільній роботі ми можемо надавати допомогу, і в нас є достатньо фахівців, які можуть спільно з медичним університетом надавати допомогу континенту саме таких хворих. Загалом в нас є в області, крім таких відділень, в нас є також боксовані відділення, є в нас інфекційне відділення з Баразької районної лікарні, в нас є Козовська районна лікарня, Борщівська районна лікарня. Загалом більше як 417 ліжок, які передбачені для лікування інфекційних хворих. Крім цього, ми розуміємо ситуацію, що може бути різний, скажімо так, різний розвиток подій, так і готові перепрофільовувати лікувальні заклади, якщо буде така потреба, готові перепрофільовувати спочатку відділення, далі лікувальні заклади. Тобто немає зараз на сьогоднішній день, ми готові надавати медичну допомогу жителям не тільки нашої області, а тим, які будуть відповідно потребувати такої допомоги. Тому ми визначили лікувальні заклади, які сьогодні можуть бути,
які можуть надавати допомогу, як, скажімо так, люди, які хочуть бути, скажімо так, госпіталізовані і під наглядом навіть на карантин. Тобто це є північний, південний регіон, у нас є багато, тобто є сьогодні можливість, скажімо так, створити умови для того, щоб надавати допомогу саме таким хворим. Стосовно готовності цих боксів наявних, в нашому ефірі 20 лютого Василь Данчак, керівник міського відділу охорони здоров'я, сказав, що не повністю вони готові, не вистачає і оснащення, і коштів на те, щоб достатньо оснастити ці бокси. Власне, вони кажуть, що близько 11 мільйонів загалом необхідно, і вони такі звернення на ваш департамент писали, відповіді, на жаль, не отримали. Не до кінця, напевно, що він орієнтується в ситуації. От, як я вже сказав, значить, то, що сьогодні місто Тернопіль виділило більше 2 мільйонів гривень, ми по комісії надзвичайних ситуацій також є 3,5 мільйони резервного фонду і 2 мільйони, вони спрямовані на те, що якщо виникне надзвичайна ситуація, буде виділено саме для надання допомоги. Так, крім цього, що конкретно це буде? На засоби захисту? Чи? Загалом, сьогодні управління охорони здоров'я подало на, значить, ми сьогодні на останнє було засідання комісії по надзвичайних ситуаціях, це загальна сума складає більше як 14 мільйонів. Ну, ми розуміємо, що, значить, 14 мільйонів – це сума коштів, яка, скажімо так, необхідна, де 100% має бути забезпечення відповідно до тих вимог, які сьогодні дає Міністерство охорони здоров'я. Тому виходна ситуація, яка є, так, є відповідні процедури закупівель, того чи іншого обладнання, але, як вже було сказано, на сьогоднішній день ми можемо надавати допомогу і ми маємо все для того необхідне. Як щодо цього, що в нас лише два апарати для штучної вентиляції легень? Два апарати для штучної вентиляції легень – це тільки в лікарні швидкої допомоги. Крім цього, в нас є обласні заклади, де достатньо, на сьогоднішній день є кількість апаратів наша університетська лікарня, це наші районні лікарні. Тобто, загалом, якщо, значить, як правило, коли потребують саме, коли потрібно таке обладнання, це тоді, коли виникає дихальна недостатність. Так? Така дихальна недостатність не тільки може виникнути при коронавірусній інфекції, вона виникала, в нас були хворі з грипом, які також, на превеликий жаль, померли. Так? Тому ми зможемо ті апарати використати, які сьогодні в нас є в області. У нас є достатньо апаратів в області. Крім цього, як я вже сказав, зараз відбудеться сесія обласної ради в четвер, і ми закупимо ще два нових апарати, чисто для того, щоб надавати саме таким хворим допомогу. Я пропоную ще переглянути сюжет наших колег із Deutsche Welle. Вони розповідають про те, як у Німеччині готуються протидіяти коронавірусу. І тоді ми ще повернемося. Коронавірус поширюється не лише в Італії, а й в інших європейських країнах, зокрема і в Німеччині. Кількість заражених зростає. Як контролюють захворювання у ФРН і чи можлива ізоляція цілого населеного пункту? Ось як боротьба з вірусом відбувається у Німеччині. Діагностика хвороби. За першого знак захворювання на коронавірус німців закликають звернутися до сімейного лікаря. І вже він вирішуватиме, чи необхідні аналізи. Наразі діагностика триває добу. Людину з ознаками хвороби закликають одразу обмежити контакти з зовнішнім світом, не виходити на роботу і не відвідувати місця скупчення людей. Якщо зараження коронавірусом підтвердиться, лікар повідомить про це місцевий відділ охорони здоров'я. Той поінформує Земельне міністерство та Інститут Роберта Коха, наукову установу, що займається дослідженням вірусу та розробляє медичні рекомендації. Саме цей інститут в разі пандемії мусить повідомити про ситуацію компетентні органи ЄС та Світову організацію охорони здоров'я. Пацієнта, в якого підтверджено коронавірус, доправляють до лікарняного закладу, який визначить місцева влада. Це може бути спеціальний ізолятор у клініці або ж відділення інтенсивної терапії звичайної лікарні. Ізоляція хворих і карантин. Окрім ізоляції хворого, у Німеччині передбачено обслідування та карантин імовірно інфікованих. Відповідальність за обстеження усіх, хто міг заразитися коронавірусом, покладається на місцеві, приміром, міські або районні органи охорони здоров'я. Вони мусять скласти список усіх, із ким контактував хворий, опитати їх та відправити здавати необхідні аналізи. У разі потреби, тобто якщо є підозра на інфікування, цих людей можуть відправити на двотижневий карантин.
Це може бути домашня ізоляція або військова казарма, як це було з евакуйованими з Уханю німцями. 14 днів вони провели на базі Бундесверу в Гермерсхаймі. Доправляють до Німеччини евакуйованих літаками Люфтваффе. А ще, в разі кризової ситуації, пандемії або підвищеної небезпеки, військові можуть допомогти облаштувати мобільні шпиталі, щоб забезпечити якнайшвидшу ізоляцію хворих. Протидія поширенню хвороби. Теоретично в Німеччині можливо ізолювати від зовнішнього світу цілі населені пункти, як і в Італії. Оголосити містечко червоною зоною, огородити воєнізованими патрулями і контролювати в'їзд-виїзд. Однак, пояснюють експерти, це можливо тільки коли подібне рішення спільно ухвалять представники місцевого органу охорони здоров'я, місцевої громади і поліції. Спустити таке рішення згори просто так німецьке законодавство не дозволяє. Крім того, німці скептичні щодо адміністративних кордонів для вірусу. Німецьке МОЗ тим часом через соцмережі і ЗМІ запустило інформкампанію, що необхідно знати про коронавірус і як від нього захиститися. Критика дій влади. Попри, на перший погляд, злагоджену систему та активне інформування громадськості, у Німеччині чимало невдоволених тим, як вибудовано систему. Передусім, довгий час було незрозуміло, хто мав оплачувати тести на коронавірус. Через це лікарі зволікали з відправленням пацієнтів на аналізи, а експерти не виключали, що кількість заражених у Німеччині може бути більшою, ніж це відображено в офіційній статистиці. Міністерства транспорту і охорони здоров'я, нарікають у Німеччині, не могли визначитись, хто ж ухвалює рішення, якщо підозру на вірус виявили, скажімо, в потязі або автобусі. Крім того, далеко не всім німцям видається ефективною схема, коли рішення про заходи безпеки ухвалюються виключно на регіональному рівні, адже люди побоюються, що цього може виявитися недостатньо. Власне, у нас аналогічна ситуація. Рішення також ухвалюється на регіональному рівні. І, на думку німців, цього недостатньо. Чи можна так сказати, що недостатньо уваги приділяється наразі загальнодержавної цій проблемі, чи ні? Ну, можу сказати про те, що алгоритм дій, який сьогодні відпрацьований на рівні, принаймні, області, держави, я думаю, що він сьогодні десь по досвіду, ми десь уникнули тих негативних речей, які були проведені в Китаї. Тобто це вже китайський досвід, переданий в Європі і відповідно до нас. Тобто ми вже якийсь третій етап, скажімо так, поширення хвороби саме, ну, скажімо так, в Україні. Так? От. Загалом я рахую, що інакшого, скажімо так, сценарію бути не може. Сьогодні ми можемо очікувати, як я вже сказав, різні, скажімо так, моменти, чи ми можемо побачити різні сценарії розвитку даних подій. Тому, в залежності від того, як будуть вони виникати, ми, звичайно, будемо діяти. То, що сьогодні медичні працівники готові, це я можу сказати відверто, і то, що сьогодні ми готові надавати медичну допомогу, незважаючи на те, що в нас сьогодні малі заробітні плати, так? І то, що сьогодні в нас немає того забезпечення, яке воно мало би бути, але ми готові надавати допомогу таким хворим. Наскільки ми знаємо досвід китайців? Наскільки вони поділилися, чи поділилися, чи враховано? Ну, як, знаєте, лікувати, як поводитися, що робити? Ну, на превеликий жаль, сьогодні лікування як такого немає. Тобто є симптоматична терапія. Так, це раз. Звичайно, є відповідний якийсь час для того, щоб можна було, скажімо так, виробити відповідні медикаменти, вакцину проти даного вірусного захворювання. Так. Ну, скажімо так, один з таких дуже таких позитивних речей, які сьогодні прийняло Міністерство охорони здоров'я, це домашній карантин. Це раніше таких алгоритм дій не було, принаймні на рівні України чи європейських країн. Так? Домашній карантин дає можливість сьогодні запобігти розповсюдженню. Тобто тільки людина, яка контактувала, вона зразу телефонує до сімейного лікаря. І подальша тактика дій вже сімейний лікар і цей пацієнт. Тобто сьогодні десь важче працювати в місті Тернополі, де є густонаселені райони, де є багатоповерхові будинки. Десь чуть-чуть легше працювати в сільській місцевості, тому що є приватний будинок, так, де можна, скажімо так, людину помістити там на 14 днів в карантині і так далі. Оце такий, скажімо так, один з таких
ну, дуже позитивних речей, тому що, ну, кількість людей, які сьогодні захворіли в Китаї, ну, розумієте, сьогодні немає таких кількості закладів і ліжок, де можна їх госпіталізувати, карантинізувати і так далі. Тому ми повинні це також на це зважати. І десь ми сьогодні готуємо нібито заклади основні, потім ми готуємо районні лікарні, далі ми готуємо наші санаторії, ми готуємо десь такі... Тобто, ну, на даний час поки що ми добираємо, тому що це є приватний заклад. Ми тільки використовуємо, ми будемо використовувати заклади нашого, скажімо, державного підпорядкування. Тому я рахую, що в залежності від війни, якщо, наприклад, буде там, не дай Боже, ситуація комусь в селі, ми зможемо, скажімо так, максимально карантинізувати там тих людей, які були контактні, якщо там більша кількість людей. Тобто, ну, в залежності від того, як будуть виникати події, значить, ми будемо, звичайно, реагувати. Мусимо завершувати. Дуже вам дякую, що прийшли до нас. Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з Володимиром Богайчуком, начальником управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Я вам дякую, що дивилися нас. До побачення. Зустрінемось на Суспільному.